Справжній переворот в історії України зробила звичайна 11-класниця з Вінниччини. Вона знайшла поховання євреїв, яких розстрілювали у часи Великої Вітчизняної війни. Якби не конкурсна робота дівчинки, про яр під Ладижином не знали б навіть фахівці. А чому, розкаже Вадим Потатуєв. У Яру під Ладижином у 1941-му німці розстріляли близько 2000 євреїв. Донедавна точне місце братської могили не знав жоден з істориків, а віднайшла його 11-класниця Антоніна Пронькіна. 3 місяці дівчина опитувала місцевих жителів, досліджувала архівні матеріали. Вона готувала звичайну конкурсну роботу, а зробила відкриття, що заповнює білу пляму в історії. Багато роботи було зроблено, і дійсно вибрати багато, ну, потрібно було багато вибирати, бо деякі джерела точної інформації нам не давали. Більше десятка очевидців опитала дівчина разом зі своїм науковим керівником. Найбільш точну інформацію отримала від Павла Климика. 10-річним хлопцем він на власні очі бачив, як до яру приводили та розстрілювали людей. Їх вложили один раз головами сюди, другий туди. І просто автоматну очередь дав, слідуючий раз, автоматно, чи вбив, чи не вбив, слідуючий очередь. То коли ми сюди прибігли, то земля ще тако ходила. На другий чи на третій день земля ще ходила. Про цю братську могилу історики знаходили єдине згадування у радянських листівках. Чому раніше не досліджували масове вбивство у Лодижині, пояснюють просто. Для будь-якого дослідження потрібні додаткові кошти і час. І кожен з істориків, він визначає свою пріоритет, скажімо. Роботу Антоніни Пронькіної вже відправили на всеукраїнський конкурс. Тим часом ладижинські чиновники взялись збирати гроші на пам'ятник страченим євреям. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».